Нова сучасна школа цього навчального року відкрила свої двері для майже 80 учнів початкової ланки у присілку Костелівки Вільховатий. Мені подобається нова школа. Гарне приміщення. У нас є нові парти. Зручно. Великі подвір'я. Є ігрова кімната, нові парти, нова дошка, нові телевізори. Я тут буду добре вчитися на самі 12-ки. Навчальний заклад такого рівня до вподоби і батькам. Адже раніше діти вчилися у школі, яка розмістилася у старому дерев'яному приміщенні. Подобається нам школа, звісно, що нова технологія, все новеньке. Радісно, що нова школа є, бо у нас була дуже стара школа. Ми задоволені, звісно, нову школу. У нас рідко будують нові. Добрі, гарні мови, гарні світлі класи. 4 класи, наповнюваність яких 20-22 учні. 4 вчителі початкових класів, психолог, вчитель для індивідуального навчання та англійської мови. Усі запевняють, працювати у таких умовах – одне задоволення. До цього ми працювали в старенькій школі, якій вже було багато років. Там ще моя мама колись вчилася. З часом будівля була дерев'яну розібрали, залишилася будівля із блоків. У нас були 2-3 класні приміщення, один для маленького класу, а 2 були, ми навчалися у 2 зміни, було нам тісно. А зараз ми війшли в такі, як хороми, храм науки справді. Тепер дуже гарні, світлі кімнати є, де діти, навіть подвір, яке гарне, велике, діточки мають де пройтися, де фізкультуру провести. Є в нас новий клас, можна діточки погратися. 28 років я пропрацювала у старій школі і, звичайно, умови тут набагато кращі. Навіть хвилююся дуже, тому що дуже приємно працювати. Умови набагато кращі, діткам комфортно. У кожному класі є телевізори. Перший клас отримав мультимедійне обладнання. Перетворити довгобут на сучасну школу, обладнану технікою та усіма необхідними засобами для навчання вдалося лише цього року. За сприяння народного депутата України Василя Петьовки школа отримала нові мобільні парти. Облаштування спортивних майданчиків на подвір'ї школи планують завершити ще до кінця цього року. Кращі умови, красивіше в новій школі. Подобається те, що вона нова і мені краще вчитися. Маємо також дошку інтерактивну, ми маємо по других предметах, наприклад, біологія, фізика, всі потрібні знаряддя, які можна брати в руки, щоб діткам показати, щоб їх готувати. Набагато кращі умови. Взагалі школа гарна, велика, красива, тепла, затишна, уютна. Нам дуже подобається. А це приміщення дитячого садочка з окремим входом, де розмістилася ігрова кімната, спальня, санвузол та харчоблок. Гарно, подобається. Майбутні вихованці садочку зараз тільки тестують нові ліжечка, а відвідувати заклад почнуть з середини вересня. А згодом 9-річку та ДНЗ-ри організують у навчально-виховний комплекс. На даний час у школі є 52 учнів, але планується збільшення кількості учнів завдяки тому, що є бажаючі із сусіднього села. Дошкільний навчальний заклад на даний час є 15 бажаючих. Батьків вже записали. Тут створені всі умови для нового освітнього простору, нової української школи. І діти матимуть можливість для самореалізації, для розвитку як особистості. Лише цього року завдяки співфінансуванню різних рівнів бюджетів вдалося перетворити довгобут у сучасні освітні та медзаклади. Саме село дало 100 тисяч гривень і районний бюджет дав 800 тисяч гривень, також 6 мільйонів, це я напряму так скажу, вибив Геннадій Геннадійович з Державного фонду реконструкції та розвитку. Було зведено 3 поверхи, перекрито і були поставлені вікна. Все інше треба було доробляти. Тобто підрядник спочатку зробив утеплення фасадів всіх 4, потім штукатурка, внутрішні роботи. 10 років воно ніхто нічого не робив. І оце за 2 роки ми зробили. Дитячого садочка тут не було.
фельдшерсько-акушерський пункт знаходився у вагончику рядом з сільрадою. Тепер за стару школу ми переселяємо сільраду. В Україні масово закриваються школи. Ми на 1 вересня 176 шкіл. Це так, як уряд каже, оптимізація. Значить, ми не закрили жодного школи. І цього року відкриваємо 3 школи. Це одна тут, друга у Водиці і третя в Костелівці. У планах на наступний рік – спорудження спортивного майданчика на подвір'ї Вишківської школи та відновлення ще 8 ЗОШ на Закарпатті. Крім відкриття нових шкіл на Рахівщині та Великоберзнянщині, наразі в області проводиться реконструкція ще 4 освітніх закладів, які будуть відкриті вже наступного року. Фінансуються роботи за рахунок Державного фонду регіонального розвитку, але за умови 10% співфінансування з місцевих бюджетів. У даних випадках йде мова про виділення коштів з бюджету області. В процесі реконструкції 4 школи – це Горінчево-Хуський район, Тарасів-Катячівський район, Тячів, місто Тячів і Кириші, присілок Хуста, теж до міської ради. Загалом було 9 шкіл відкрито цього року по всій Україні. От на 1 вересня і одна, це от якраз 3 числа відкривали в понеділок, це одна на Закарпатті. Цього року загалом в Україні було закрито 176 шкіл, окрім міста Києва та Закарпаття. Саме наша область чи не єдина, де не було закрито жодного освітнього закладу.